Карпатські бджоли унікальні по своєму походженню і відносяться до країнської породної групи. Для того, щоб вижили ці бджоли в нашій місцевості, вони повинні були набути якихось особливих якостей. Перш за все, звичайно, схильність до збору нектара з низькими цукристостями, тобто від 5%, що не робить жодна з порід бджіл. Працювати здатні вони від раннього ранку, і ще сутінки тільки ранкові, до пізнього вечора, якщо в природі є медозбор. Є такі вже практичні спостереження, що карпатські бджоли здатні літати за нектаром до 5 кілометрів. Карпатські бджоли можуть працювати на десятках видів рослин. Тобто мають дуже хорошу таку адаптогенну здатність використовувати нектар з різних видів медоносів паралельно, що теж рідко яка порода бджіл здатна таке робити. Ну, а саме основне, що вони миролюбиві, з ними легко працювати, вони дають, як кажуть, задоволення від праці з ними. Які властивості, від чого може вилікувати саме бджолині продукти? Значить, в організмі людини практично немає хвороби, яку би не можна було лікувати продуктами бджільництва. Принаймні профілактично можна попереджувати появу дуже-дуже багатьох захворювань в організмі людини.